Довгим і тернистим шляхом йшла Україна до дня своєї самостійності. Багато випробувань та негараздів випало на долю українців у боротьбі за свободу та незалежність. І завжди в цій боротьбі поруч із народом йшов воїн-солдат. Дорогі військовослужбовці, прийміть щирі вітання з Днем Святого Миколая від учнів Мунської унітарної гімназії Мунської селищної ради Рівненської області. Ви – наші захисники, опора держави, спокій наших домівок, спокій близьких у ваших надійних, сильних руках. Щиро вітаємо вас з Днем Святого Миколая, одним з найсвітліших і найрадісніших свят усього українського люду. З його приходом кожен з нас сподівається на якесь маленьке диво, здійснення заповітної мрії, котре під силу лише святому. Нехай добрий Миколай принесе щастя і здоров'я у ваші сім'ї, миру та благополуччя рідній Україні. Військослужбовцю, до тебе звертаюсь, за мужність в поклоні до землі схиляюсь. Я знаю, це страшно, як рвуться снаряди, як землю вогнем обціловують гради. Як важко в бою і в дорозі ночами, без теплого ліжка, без усмішки мами. Я знаю, це сумно, як поранені друзі, як смерть хитрі пастки кидає в окрузі. Молитися я не втомлюся за Україну і за вас. Вам до землі я поклонюся. Солдати, ви – це все для нас. Спасибі, що ходжу до школи, а не шукаю укриття. Спасибі вам за спокій вдома. Просто спасибі за життя. Для нас немає тут загрози. Тут тиша, мир, а там війна. І біль, і страх, і сум, і сльози, смерть, жах, скалічене життя. Довгі години розділять вас від своїх домівок та родин, що щиро люблять і чекають своїх батьків, дідів, синів. Ви – наші мужні захисники, ангели-охоронці нашого миру та спокою. Прийміть вітання з найкращими побажаннями – добра, світлого настрою та найдовгоочікуваної перемоги. З Днем Святого Миколая, від душі я вас вітаю, миру, радості, достатку, усім вам я побажаю. Миколай святий добродість, з подарунками спішить, хай вам дай життя щедроти, від негоди захистить. День Святого Миколая, радості я вам бажаю, хай вас ангел оберігає, у зимові дні хай зігріває. Слава Україні, героям слава!